Майстер-класи з писанкарства для родин захисників влаштували у Домі ветерана в Тернополі. Розмальовувати писанки прийшла жителька Тернопільщини Христина Ющенко. Зробила, знежирила його оцтом, яєчко перше, потім вибрала орнамент, який я буду малювати, нанесла його олівцем. Потім вже поступово кольора будемо занурювати і заливати колір. Традиція, вона має, ну, в мене така думка, вона ніколи не має десь пропадати. Ми за це воюємо, наші чоловіки, батьки, і друзі, побратими. Стараються так, щоб нас не викорінили оцього всього нашого святого, можна сказати. Бо це є святе. Христина розповідає, її чоловік Анатолій зараз воює на Донеччині. На майстер-клас Христина прийшла разом із донькою. Семирічна Софійка показує мамі дерев'яне яйце, яке вона розмалювала. Патріотичне, отут синій символізується з небом, а тут зі сонцем або з пшеничкою. Так, а тут зірочки. Казали, що вони теж якісь символ, але я вже забула. А тут веселка. Угу. А в мене є ще взагалі веселкове і там серце. Дуже гарно. Це, а справжнє ми будемо зараз віском робити, коли так. Дорослі дороблять. Вау, круто, я тобі поможу, якщо захочеш. Так, хочу. Так. У мене ця патріотична писанка, я її передам татові. Може, взагалі всі три, але справжній не дам, поб'ється по дорозі. Я трошки була сумувала за ним, коли він було поїхав, але я зрозуміла, що він правильно зробив. Йому треба захищати нашу Україну. У цій кімнаті писанки розмальовують діти. Їм допомагають члени громадської організації «Українська молодь Христові». Майстер-клас із писанкарства організувала команда Дому ветерана, розповіла його адміністраторка Вероніка Дзембуляк. У нас така є традиція, типу, що ми робимо заходи для дружинівського службовця або ветеранів, через незагиблих безвісті зниклих, то ми просимо брати з собою дітей, ми забираємо дітей, граємося, щоб мами собі відпочили, побули серед своїх. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.